Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачну запечену картоплю, яка готується дуже швидко і легко, а виходить дуже смачно. Якщо вам надоїли вже пюре, жарені і тушені, то приготуйте і вам сподобається. Ну, для цього нам потрібно картопля. Я її гарненько вимила. Вона потрібна нам буде з кожурою. От, потрібно буде нам приправи. У мене хмелі-сунелі, часник сушений, ось такий. Часник сушений буде нам потрібен. Олія і сіль. Більш нічого не потрібно. І духовка. Але у мене вже стоїть каструля з водою, я буду трохи варити картоплю. 2 хвилини її закидаємо, будемо різати і варимо 2 хвилини з моменту, коли закипить вода. Картоплю перерізаю я так по довжині і, бачите, на 2 половинки і ще, тобто на 4 частини. Так, вода у мене вже закипає, і я свою картоплю всю вилажую у цю кип'ячу воду. І варю буквально 2 хвилинки. Ну, з моменту, як вона закипить. У нас ще картопля парує. Так як ми воду не солюємо, ми її підсалюємо. Так, тепер часника сушеного. Десь ложка виходить. Так, приправи хмелі-сунелі. І олія у мене рафінована, десь, напевно, що може 2, може 3, зараз я гляну, що ще додавлю, що може одне. Ні, не буду додавати, 2 столові ложки. Я буду, думаю, що буде достатньо. Я вже бачу, тому що буде дуже така жирна. Так. Тепер я вже застелила пергаментом наше дитинство. Так, застелила пергаментом дитинство. Висипаю. Розгортаю і отак стараюся її перевернути, щоб вона була кожурою до мені. І вставлю духовку на 200 градусів десь на 15 хвилин. Я буду дивитися по готовності. Вона повинна бути така піджариста. Так. О.
вже виходить класна, смачна. Попробуйте, експериментуйте. Всім смачного і всім па-па-па-па!